Автобусний тур Львівщиною безкоштовно для тих, хто покинув свій дім через війну, організувала одна із українських турфірм. Вирушили зі Львова до десятка містечок та сіл Львівщини, щоб оглянути старовинні костели, палаци та музеї. Всередині, як обійдемо, там є таке віконечко, звідки світло поступає безпосередньо на сам вівтар. Додаткове. І це створювало такі дуже цікаві світлові ефекти. Одна із локацій – це костел у Годовиці. Про споруду 18 століття у стилі бароко розповіли майже півсотні переселенців. Стільки сьогодні зголосились поїхати у безкоштовний тур. Серед них Микола та Світлана Мартинішини із Маріуполя. Зараз при будь-якій можливості. Зараз за кожної можливості дивимося, як цей край розвивається. Хто тут був, історію всю цю. Дивуємось усьому такому. Удивляємося от такому. І розповідають, як вибрались із заблокованого Маріуполя, втекли із Росії, аби потрапити знову до України. Ми були відрізані від цього. А ми через Новоазовськ. Через Новоазовськ вийти в одну оттуда, в Росію. І ми поїхали туди, куди був. Дорого, $400 чоловіка. І ми поїхали, нас везли через всю Росію, щоб попасти в Євросоюз і як-то сюди, в Україну опять. Наступна пам'ятка, до якої прямує екскурсія – храм 1750-х років у Наварії. Цікаво. Тут дуже багато таких речей зберіглося. Тому що у нас на Донеччині не збереглося. Тут багато цікавої історії всього. Подорож одноденна, але розрахована, аби побачити максимум пам'яток навколо Львова. Найважливіше – це вміти ознайомити людей з тими місцями, де вони зараз проживають. Знаєте, це, напевно, так, якби, коли ми любимо більше край, в якому ми живемо, коли ми більше про нього дізнаємося. Люди, які приїхали сюди, а в нас сьогодні зі всіх областей. Це і Харківська область, і Миколаївська, це Херсон, це Київ, Маріуполь, Луганськ, Донецьк. Це перша така туристична мандрівка для переселенців, які зараз перебувають в області. У майбутньому такі ж планують організувати уже до інших пам'яток. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.